Усім привіт! Усім привіт, дівчатка! Сьогодні по назві відео ви бачите, що буде відео вступ в СП «Мой любимий Dimensions 2018». Ура, ура, ура! Дякуючи Алі Білочці, силочку на її канал і саме на відео запрошення до цього СП я лишу в інфобоксі. Проходьте, хто ще не вступив і хто, можливо, має в запасах дім і хоче повишивати, будемо вишивати разом. Я надзвичайно щаслива вступити. Вірите, перед вами картинка, не дивіться на цю картинку, тому що це моя підготовка. У мене має бути все на столі, тому що ця підготовка вимучила мене по саме не можу, вартувала мені таких душевних зусиль, розумієте? Тому що я хочу вишити всім відомий раритет, ось таку тарілочку. От, називається «Sweet Nectar», ну, від Dimensions, ви знаєте, ось перед вами навіть покладу її. Але таке щастя, можна вступити у цьому сезоні з підбором, набором оригінальним, як там оцим от фірми, які перездають перед зі своїм логіном, під своїм логіном, знаєте, оці всі сюжети Dimensions, коротше, з китайськими різними наборами. І таке щастя, я буду вишивати цей набір. Я його вже давно хочу вишивати, розумієте, і ніяк не можу розпочати, як то кажуть, напів підбором. Чому напів? Я вам поясню, дівчатка, тому що я буду вишивати залишками ниточок Dimensions, які у мене назбирались, але деяких ниточок у мене або не вистачає на весь цей дизайн, тобто, наприклад, потрібно там 6 пасм ниточки там Dimensions такої-то, а у мене, наприклад, одна пасма або дві. І у мене на весь дизайн не вистачає, тому я буду заміняти, а заміняти я буду на ниточки DMC. Коротше, кому цікаво, на яку ниточку я буду заміняти, я вам покажу. У мене ось така табличка вималювалася. Я вам її покладу, хочете, сфотографуйте собі, хочете, зробіть на паузу, подивіться. Але, щоб ви не лякались отого всього, я вам покажу конкретно. Зараз я за ниточки вам розкажу. Коротше, цей весь підбір. Так мене вже, вибачте, набрид мені, скажу таке слово ніжне. Що я вирішила, крапку ставлю я сьогодні і розпочинаю свою підготовку на тому етапі, на якому вона є. Заявляюся, що я вступаю в цей СП з цим дизайном і розпочинаю вишивати. Тому що я, якщо я ще на місяць відкладу цей вступ, це мені або буде сидіти в печінках і я його не вишию, а зараз я хочу розпочати, ви розумієте? А коли я хочу, треба розпочинати, бо то далі вже кіна не буде, як то кажуть. От, або щось, якось щось починати, тому що, чому тягнути? Значить, всім вам відома така тарілочка, зараз, по-моєму, її вишиває Юля Ляшенко, не знаю, чи вона, по-моєму, ще немає готового результату. Але, кому цікаво, я вишию свою, я вам покажу її крупним планом, і ви подивитеся, чи варто вишивати підбором, чи заміняти, чи ви тільки ниточками Dimensions, коротше, кому серце болить дімоманам, хто тільки Dimensions хоче вишивати, то не до мене, тому що я буду заміняти деякі нитки і не буду навіть паритись. І я вам поясню навіть чому. Тому що, це трішки далі відео буде. Чому я не буду перейматися тими підборами? Тому що, скажу два слова, що я вам покажу дві бобіночки ниточки DMC під одним номером з різними відтінками. Розумієте? То я собі уявляю, і у мене є нитки Dimensions, які один з китайського, один з оригінала американського, які самі ниточки Dimensions відрізняються. Думаю, то чуєте, чому мені має серце боліти за те, що я наближені ниточки по відтінках півтона вліво, півтона вправо, і мені має серце боліти? Ні. Того не буде, коротше, такий у мене вступ довгий, але це буде таке емоційне трішки відео, вже вибачайте.
Ну, кому цікаво, то лишайтесь. Ну, ви вишивайте, дівчата. Ну, кому цікаво саме подивитись оті нитки, знаєте? Ну, то дивіться. От. Значить так, давайте по порядку. Значить, ось такий дизайн. Ось вступаю в такий от світ нектара, прекрасний, прекрасна тарілочка. У мене схема з інтернету. Тобто, у мене не оригінальний набір. Ну, вибачте, від 150 до 250 доларів на eBay я бачила. І хтось це купляє, але я не з того вагона. Знаєте, я не буду віддавати такі гроші, ні. Я ліпше куплю собі, ну, коротше, не буду казати, що я там собі куплю, але повірте, у мене є куди подіти ті гроші, да, на себе кохану. Значить так. В наборі оригінальному, дівчатка, пропонується канва 18-го каунта, колір айворі. Так от, я по своїй глупості спочатку чомусь хотіла вишивати на 32-му Белфасті. Це у мене ось такий 32-й Белфаст, колір айворі, саме такий, як хоче оригінальний, ну, по оригінальному набору. У мене був такий кусочок, це 18 на 18 дюймів, це скільки там, 30, ну, помножте на 2 і скільки там, 54, і ви будете знати. Коротше, це квадратний кусок, мені якраз його вистачало на цей дизайн. Але я подумала, що я подивилася в схемі, там є і в 4 складення на півхрести, і в 3 складення. Я чомусь пошкодувала цього льону, хоча є незашиті участочки ось тут, але ні, думаю, ні-ні, цю тарілку я все-таки буду вишивати на оригінальній, ну як оригінальній, ну оригінальній канві, тому що це у мене канва 18-й каунт, колір айворі. Тобто у мене такий нестандартний кусочок, бачите, 18 на 21, це в сантиметрах приблизно 47 на 56 сантиметрів, але мені його вистачає. Ну, тобто там він такий прямокутний, а там треба квадратний, ну, нема страху. Так от, чому я його взяла? Я хотіла вам показати, як колір відрізняється. Подивіться, як відрізняється от Белфаст. От, ну, вам повинно бути трішки видно. Цей світліший, Аїда світліша, Белфаст трішки такий жовтуватий, насиченіший. От. Ну, але страху нема. Ну, коротше, ви зрозуміли, я буду вишивати на 18-й Аїді. Так я собі прийняла рішення. Все. Белфаст буде для якихось інших дизайнів. Тобто, ось такий кусок у мене є. Ще раз вам покажу. Прекрасна канва. Я її на 1, 2, 3 стіч колись купувала, коротше, за якісь копійки. Там був такий кусочок. Знаєте, і це канва, яка пропонується в оригінальному наборі. Колір, все, каунт співпадає. Одне співпадіння є, коротше. Далі. Далі, дівчатка мої, приблизно це набірчик буде, ну, там та тарілка 30 на 30 щось сантиметрів, ну, не знаю, чи 33 на 33 сантиметра, десь приблизно так. Дуже добре, все хорошо. Значить так, схема, можливо, крикнула когось, злякала. Не бійтесь, все буде гаразд. Значить, схема. Схема скачана з інтернету. Вибачайте, хто там переймається дуже. Перевипуска не наблюдається цього набора. Так що, бійте пліс, звиняйте. Схема скачана з інтернету. Зразу вам кажу, я ссилок не даю, звичайно, де я там її скачала. Я й сама не знаю того, що я півроку назад її скачала. І в мене навіть думки не закралось, що там, знаєте, треба комусь дати ссилку, щоб хтось там скачав. Я знайшла, я з першого разу її натиснула, скачайте, до побачення. І ви знайдете, якщо вам потрібна схема цього набору. Значить так, схема ось в такому вигляді. Практично така, як оригінальна. Я сподіваюся на те. Я сподіваюся, тому що я не знаю. В мене ж оригіналу немає, не можу порівняти, розумієте? Проте я сподіваюся, що все буде гаразд, і значки співпадають, і все буде гуд. Схема на 4 листочках. Тобто раз, два, три, ось так здалеку, 4. Бекстіч, все, ось, красивенько, все видно, все файно, гарно. От. Я навіть олівчиком тут позначила, що 11 в одну сторону, значить десяточків, в другу сторону теж 11. Ну, це я для вимірювання канви. Тобто я собі порахувала, що 10 хрестиків на 18-й канві, дівчатка, це 1,5 сантиметра.
10 хрестиків. Тобто потім я порахувала, скільки буде 200, ну, 11 плюс 11, бо ще в цю сторону 11. Це 22, це 220 хрестиків. Помножила на 1,5 см, це вийшло приблизно 33 см. Тобто 33 см от відси і доти там. Ну, коротше, 33 на 33. Ну, дизайн Лена Льо, всі ви знаєте, боже, яка краса. Ну, ну стільки дизайнів від цієї чудесної людини. Ну, честь і хвала, і люблю її дизайни. І думаю, і ви багато хто любите її дизайни. Ну, як любите, подобаються все. Значить так, ось схема, я її роздрукувала на 4 листочках. Все, далі ключ, клітчатка. Так, це я відкладаю. Ну, не знаю, чи, ну, сподіваюся, що все співпадає. Значить, хрестик, як зазвичай в дім, напівхрестик, кількість складень. Тобто, хто не знає, от, якщо є значочок і написано один такий і два таких, це беремо ниточку одненьку під номером 18513 і беремо дві ниточки під номером 16019. Складаємо їх всі разом і напівхрестиком вишиваємо цей значок. Ну, всі це знають. Значить так, це бекстіч. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все видно. Товстенька червоненька лише і тоненька червоненька, не перепутати. Всі інші зелена, синя, чорна. Все, з бекстічем зрозуміло. І ось на двох таких листочках, ось тут все хрестиком. Все, отут бленди, от є бленди. Тут є просто в два складення, і тут я просто все роздрукувала. Ще раз скажу, невідомо з якого там сайта, з інтернету. І там ще була табличка, яка пропонувалася нам, якими нитками замінити. Саме цікаве. Саме, що мене вимучило, по саме не можу, і по яке я сьогодні вже кажу, хватить, фініш. Починаємо вишивати, а не страждати ерундою, як то кажуть. І показую вам. Значить так. Пропонувалася разом з схемою ось така табличка. Ви зараз на неї не зважаєте, тут просто вказано, що нитки в оригінальному наборі йдуть в чотирьох мотках. Кому це цікаво, проходьте на відео Юлічки Ляшенко, Маринки Прок. Там десь рік назад Маринка теж розпаковувала оригінальний набір, ті нитки показувала. По-моєму, в неї був зібраний і підбір перед тим, як вона придбала чи оригінальний набір. Але, ну, вона не показувала того підбору, не знімала відео. Так що, коротше, я парилась сама. І оці всі мої зусилля, тут і знак питання, і плюсики, і всяка така, ну, коротше. І що ми бачимо? Значить, це ниточки Dimensions, які потрібно, це скільки пасм їх потрібно. Ось з цього я виходила. Я брала ось перед вами всі мої коробки. От вони. От в мене там ті коробки. Зараз так нахилю, щоб якось показати вам. Ну, коротше, ближче до тіла, як то кажуть. Цю табличку я відкладаю, бо це робоча така табличка. Я на ній там малювала, писала. А це, значить, яку я собі склала і як я роздрукувала. Значить так, я так само переписала мотки, щоб мені було зручно. Перший моток, другий моток, третій і четвертий. І ось з цього боку, зліва, можете бачити всі хрестики. Це всі нитки Dimensions, які у мене є в наявності. Тобто з наборів різних, це залишки, розумієте? Я вам поясню, чому в мене ось тут ще набори лежать. Ось, в мене стопка, бачите, ось тут, от, оця стопка. Тому що у мене не було ниточки зразка, розумієте, деяких. І я не знала, я вишукувала в нових наборах хоча б одну пасму, одну нитку взяти, щоб порівняти з ниткою DMC. Якою замінити, розумієте? І я знайшла там декілька ниток. Але є там такі нитки, наприклад, на першій ниточці, я вам скажу, ось ця нитка 12337. Вона одненька є в новому наборі, от в цьому. Ну, я вам ще свої покупки не показувала. По-моєму, в цьому наборі. І вона там одна пасма в ключі, одна пасма. Я ж її не буду висмикувати з нового набору, вибачте, щоб в цей підбір втикнути. Ні, я просто взяла цю ниточку і порівняла її з ниточкою 758 DMC. І хочу вам сказати, мої дорогі дівчатка, що вона практично, от в мене навіть плюсик стоїть, у мене
На хвилинку, це ключове слово. У мене, в моїх залишках, співпала з цією ниткою. Але ви повинні розуміти, що 758-ма нитка, наприклад, в одній партії, там, французькій, чи китайській, чи якій там, я не знаю, самі ниточки DMC відрізняються, так само, як і нитки Dimensions. На півтона, ліво-вправо, все відрізняється, так що у мене вона співпала. Її треба одну пасимку, я з легким серцем, я заміняю ниточку 12337 на 758-му. Крапка. От, можу показувати. Зараз, оце, щоб я відклала вам, зараз дивіться, значки я намалювала на... Коротше, я перемалювала на пако, я буду паркувати, але я ще буду... У мене не всі значки навіть вмістились. Ви уявляєте, в мене ще там щось 4 чи 5 значків сюди не вмістилось. Хоча тут у нас 50 штучок. І вже деякі я припаркувала. Можете бачити. Це ті значочки, з яких я почну вишивати. Почну я вишивати знизу, не з центру. Я чомусь знизу. Я візьму на станок, на раму, натягну все, то я їду і почну знизу. Я розмітки не буду робити. Це перший дім, який я буду вишивати без розмітки. Ось так та тарілка мені, знаєте, так вона мене довела до такого сказу, тим підбором, розумієте, що я її буду вишивати без розмітки. Все, крапка. Значить так, я перемалювала тут значки. Якби у мене була зелененька яка ручка, то мені було б цікавіше. А у мене була тільки червона і чорна, ну і синя там десь. А значки я вам показувала, там є і зелені. Слухайте, аж захрипло. Так розповідаю, ну то таке. Коротше, значочки там були... Кольорова ж схема. І зелененький, і червоненький, і синенький. Ну, але я розберусь. Я буду звертатись до ключа не один раз і буду акуратненько дивитись, щоб ніде нічого не помилитись. Коротше, ось так. Буду використовувати цей органайзер для того, щоб припаркувати. І крім того, буду використовувати ще свою, ту таку, в мене є така паралонова, яка 4 штучка. Я кладу листочок на неї і туди, і втикаю в той листочок. Коли я вишивала Dimensions, дівчатка, якісь там чи піони і дельфініуми, чи що, можете подивитися на ту штучку, ну, або в наступному відео покажу. Значить так, все відкладаю, тепер показуємо нитки. Значить, дивіться, оця нитка 758, ось я її тут відклала, ось. 758 нитка, це в нас оця перша нитка 12337, вона мені підійшла ідеально, значить, я не буду довго, я вже і так, скільки там, майже 20 хвилин ту підготовку розтягнула. Ну, але я мушу це сказати, розумієте? Тому що це я готувалася, це я хочу донести. Якби таке було відео на YouTube, я б його передивилась перед тим, як вишивати підбором, наприклад. І мені було б цікаво. От людина замінила нитку таку на таку DMC і показала, що так, вона або співпала, або не співпала. Чому тільки DMC? Ну, вибачайте, у мене немає ніяких у цих ПМК, знаєте, де є в людей палітри різних виробників ниток. У мене лише DMC. І тому я буду лише цими ниточками заміняти. Ну, тобто, я розумію, що, можливо, ідеальніше можна було би підібрати в іншій палітрі, ну, в мене немає. Ну, от і я буду тільки так вишивати. Ну, в общем, бачите. Значить, дивіться, на першому оцьому, на першій табличці я вам покажу, що й до чого. Оце нитки, тобто, у мене є практично всі. У мене немає лише двох ниточок, яких я не можу порівняти з DMC. І я на віру буду сприймати ту ниточку, яку дає Dimensions перевод. Ну, по-моєму, це Dimensions переводи. Ну, ви зрозуміли. У мене немає ниточки 16879, яких треба 3 пасимки, і 503 у мене тут відмічена. І у мене немає ниточки 16256. По-моєму, це зелена палітра. Ну, хоча я не впевнена. Ну, зелені. Це якісь темно-зелені, або якісь там зелені нитки. А всі інші ниточки, от вони. Ось вони в мене всі є. Тепер, що означають оці хрестики напроти цих ниток? Це всі нитки Dimensions, якими я буду вишивати. Тобто їх вистачить. У мене їх є багато. Ну, як багато? Скільки потрібно, стільки вистачить. Тобто, якщо навіть отут 21 пасма 16880, у мене є всі нитки Dimensions. Тому що це популярні зелені нитки, їх було видно в багатьох наборах, і так вони назбиралися. Але є пропуски, мої любі.
А ці пропуски означають, що в мене є ниточка зразок Dimensions, але мені не вистачить, якщо треба 4, наприклад, пасми, і мені не вистачає цієї дім, тому я заміняю на DMC. Тобто ви зрозуміли. І якщо порахувати, тобто у мене остання пасма майже всі дім, у мене ось ця майже всі дім, ну буквально декілька, у мене навіть золота оригінальна, і чорна, і біла оригінальна на хвилинку. От, але ось тут багато є ниточок, ну є зразки, але немає всіх. Ну, бачите, і так, якщо вам цікаво, я можу зараз в цій підготовці показати, от на прикладі, наприклад, ну, на першій, почнемо з першої, так найбільш логічно, значить, з першої оцієї пасми показати, як я замінила. І тут є такі приколи, на які я хочу вам звернути вашу увагу. Наприклад, значить, ми домовились, що цю ниточку я заміняю на 758, тому що я її порівняла і вона співпала. Друга ниточка у мене є оригінальна Dimensions, тому я не звертаю увагу. Якщо вам цікаво, тільки якщо ви бажаєте, пишіть в коментарях, і я не полінуюся, я порівняю вам цю нитку з 356, наприклад. І я вам, ну, скажу, чи логічна ця заміна, яку пропонують, чи нелогічна, ну, чи відрізняється нитка. Ну, ви зрозуміли мене, так? Я вам зараз покажу, на яку я заміняю те, що в мене не вистачає. Значить, дивіться. Номер 13003 і відразу беру 13004. Значить, дивимося ниточки Dimensions. Ось у мене коробка. І дивіться, як я розклала. Я розклала, оце перша пасма, це друга пасма, це третя, це четверта, ну і це додаткові, які там не вміщались. Значить, так. Це в нас перша пасма, ми беремо ниточку 13003 і 13004. Значить, так. Beat the please. Дивіться, оці штуки. Це не бабінки. Це, знаєте, ну ви зрозуміли, мабуть, що це. Це, знаєте, ці коробочки такі, я зараз покажу вам, десь є тут одна валяється. Ось оці коробочки, і там є оці перетинки. О, оці штуки. І я намотала на них, тому що у мене десь були ті бабінки, але я їх не хотіла шукати, а мені треба було вже і зараз перемотати ці нитки, і коротше, мені треба було вже, знаєте. Так от, беремо ниточку 13003, її потрібно три пасми, а у мене одна, по-моєму, пасма. І нам пропонують замінити цю ниточку, дивимося, 13003 на 3354. Давайте ми її візьмемо, ось ниточка. Перед вами 33-54. Ну, я думаю, камера вам передає, що ось ця ниточка, вона збиває те, що не на білому перемотано. Ну, я вам зараз відгорну, на білій бумажці покажу, я заморочусь, знаєте, покажу вам. Ця ниточка на півтона насиченіша. Ви не дивіться, що вона така яскрава, ні. Якщо ми відгорнемо, зараз я вам відгорну цю, і відгорну ось цю. І покладу їх поруч, як би то, знаєте, зараз, щоб ближче, знаєте, вам показати, якось так потримати. А тепер не дивіться на бабінки, а дивіться на нитки. І ви, це вже треба бути, знаєте, яким дотошним, щоб знайти відмінність. Дивіться на нитки. Ви не зможете розрізнити, де є яка нитка. Це практичне співпадання. Для мене це ниточка співпала і крапка. Кому не подобається, шукайте в інших палітрах, робіть, що хочете. Але я кажу, дочекаємося, коли я вишую цю картинку. Подивитися на результат, якщо вам сподобається, от, користуйтесь. Дівчатка, і крапка. Це практичне співпадання. Просто це на камері, що тут так намотана вона, знаєте, інтенсивно. І здається, що вона яскравіша. Боже, там мілікрон, міліметр, чи невідомо який там. Коротше, ось це дуже гарна заміна. Для мене це ідеальна заміна. Я вам зразу кажу. Тому що ось так, якщо відмотати, ще раз вам повторю, це практично заміняє цю ниточку. Значить, от,
Цю ниточку я заміняю на цю і крапка. Тепер 13004, ще раз вам показую, заміняємо на 3350. От дві пасинки треба, 3350. Беру вам ниточку 3350 і хочу вам сказати, що це один в один. Я навіть не буду відмотувати того, що навіть зараз ви можете бачити. От не дивіться на це сіре, дивіться просто на нитки. Вони практично співпадають. Все, я не буду більше забирати вашого часу на це. Тому що для мене це ниточки співпадають. І повірте, хочете, прикладайте. От у вас є табличка. Ось, діставайте свої запаси і прикладайте. Але я зверну вам увагу зараз на ще один прикол. Це взагалі, це мене вибило на дві неділі з колії, що я не могла повернутись, розумієте, до цього набору. Я не могла повернутись реально до підбору цих ниток. Чому? Значить так. Ну, оця нитка, оця 16019, це зелена нитка, зараз я вам покажу її. Ось така цікава нитка, вона дуже, ну, вона популярна нитка, вона в багатьох, але чомусь у мене от не назбиралось, їх потрібно скільки там, 9 пасм, ну, тут немає 9, хоча я її буду використовувати, ви не думайте, що я її не буду використовувати, я її буду сміливо використовувати, не буду навіть паритись. Ну, не знаю, можна було б її лишити і замінити лише на DMC, але я, коротше, вони будуть лежати невідомо, коли я там задумаю, надумаю якийсь ще підбір вишивати, знаєте, не буду навіть перейматись. Коротше, пропонується замінити на ниточку 3363. І з самого початку я так і думала це зробити, але... Ось, ну, в принципі, можна заміняти, тому що дуже близько, дівчатка, але вона більш така, ця яскравіша ниточка. І я взяла ще, знаєте, яку 320-ту, щоб ви подивились. Дивіться. Якщо взяти дві цих, то, ну, звичайно, не буде це. Але буде прикольно біля цього. Розумієте? Можна не паритись, можна просто, от, беріть заміну оцих двох і вишивайте, і взагалі буде прекрасно, і буде чудесно, і взагалі. Але я думаю, ні, добре, я заморочуся, я зроблю бленд. Я зроблю бленд з цих двох. І все. Я зроблю бленд, коротше. Я заморочусь і зроблю бленд з цих двох ниток. От. Я собі так і написала. І все. І отак буду використовувати всі нитки, коротше. Ну, не ідеально, але. Так от, тепер далі. Оці дві нитки. От на що я хочу звернути увагу. 17004, 17005. Їх три пасми. Ці ниточки є в наборі. Є в мене в закритому, ну, як в закритому, в новому наборі теж Dimensions, в якомусь з тих моїх наборів. Але я не хочу звідти висмикувати. Я взяла одну пасму на зразок. І зараз покажу вам прикол. Значить так, 17... 004. Це ось така нитка. Ой, мама мія, 17005. Це ось така нитка. Значить, дивіться. Бачите? От вам. Це Dimensions ниточки. Це оригінальні ниточки. Зараз я відмотаю. Але, ну, тут на білому, тут практично нічого не видно. Дівчата, дивіться, отак, як є. І тепер, на що замінимо? Дивіться. Беру нитку 3747. Бачите? Практично один в один. Це практично та сама нитка. Світленька все. А тепер дивіться, яке чудо. Беру нитку, зверніть увагу, 3747. Ви розумієте, що робиться? Номер один, кольори різні. Кольори різні. Ця практично одинакова з тією, якби я отак от поклала, ну вона здається, оця світліша. Ні, вона одинакова. Вона практично одинакова. А ця нитка... Дуже близько біля цієї. Дуже близько, дуже. Дуже близько. І можна заміняти. Вони відрізняються, реально. Ви ж бачите, як вони відрізняються? Ця світліша, ця темніша. Коротше, коли я дійшла до цього моменту, коли я взяла дві одинакових нитки і побачила, що вони різні,
Я отак поклала, розумієте? Я так от сіла і думаю, ні, ну це якийсь кінець, розумієте? Це взагалі, це мені не вміщається в моїй голові. Це я не знаю, що мені робити. Це я не знаю, на які нитки мені заміняти. Я вже взагалі не знала, чи мені ось іти далі по списку, розумієте? Бо я думаю, в мене мозок взірветься. Так от, а табличка пропонує замінити ось цю нитку 17.005 на ось цю, на 341-у. Ну, вона реально темніша і яскравіша. А ця, вона, можна зробити бленд, коротше. Я зроблю бленд цієї і цієї нитки, і воно дасть ефект 17.005. Я вам кажу, оце буде нормальна заміна. Я навіть собі напишу. Ось тут, бо я ж пишу, бачите. Хоча можна було просто замінити. Ой, мама мія, так воно мене вимучило вже, по саме не можу, розумієте? Ну, в общем, я зроблю бленд. Бачите, у мене тут навіть знак питання стоїть. От, 37-47 темніший, розумієте? І 300, отут буде плюсик стояти і буде бленд писати, бленд. Все. От. А оця нитка, це ідеально співпала з тією. Ви почули? Я сподіваюся, ви почули, що я вам тільки що показала і що я вам розказала. Це взагалі, це жесть. Ну, але це дуже цікаво було. Ви ж розумієте, це було дуже-дуже цікаво. Ой. Не знаю, вже там позасинали, напевно. Ну, нічого. Я все рівно скажу все, що я про це думаю. Скільки б це часу мені не зайняло. Все. Значить так, йдемо далі в першому списку. Значить, з цими ниточками ми розібрались, так? 17.004, 17.005. Це дуже цікаві голубі нитки, які ми доконали. І ось заміняю. Ну, оце, зверніть увагу, знак питання, некоректна заміна. Тому що у вас може бути ця темніша нитка. У мене це може зі старих яких запасів, знаєте, світліша. Ну, от вона мені підійшла, і слава Богу. І остання нитка, оці три останні в мене оригінали, я вже не буду перевіряти, чи співпадають. Ще раз повторю, якщо цікаво, я зніму вам і кожну ниточку, ой, вибачте, зацепила, кожну ниточку вам покажу. Значить, дивимося, остання нитка 12275, яку пропонують на 746-му, 6 пасм. Вона теж використовується, у мене є зразочок, але у мене 2, по-моєму, чи 3 пасми. Показую вам цю цікаву нитку 12275. Ой, мама мія, так от, це така цікава нитка, ось вона так виглядає, кладу на білому. Це така ниточка. Вона і не екрю, вона і не жовта, і ніяка, і коротше, я не знаю, що це за нитка, як мені її описати. І зараз покажу ниточку, на яку пропонують замінити. Дивіться, 746-та нитка. Ну це ж, ну це не рівноцінна заміна, я вважаю. Хоча, якщо є така нитка, то боже, заміняти та й вишивати, і не паритись, але... Ці нитки ближчі мені, на мій хлопський розум, як то кажуть, на бленд ось цих ниток. Це екрю, хоча можна просто на екрю замінити, але тут є така розовиночка. Дивіться, ну, не, вам не видно, але в порівнянні з оцією екрю, якщо зробити бленд ниточки 37-70 і екрю, можна добитись оцю 12275 ниточку. Розумієте? Ну, мені видно, от якщо їх перемішати, ну, їх нема як перемішати, знаєте, щоб вам показати. Але, ну, просто можете повірити там. Ну, бачите, ну це трішки не те. Ну, це просто жовта, світло-жовта ниточка 746. Тобто я роблю бленд. Ви зрозуміли, ось цих двох, і заміняю 12275. Все. І я більше, в мене нема сили більше нічого придумувати, в мене нема сили більше ні на які там порівнювати, вже, коротше, крапка. Все.
Так, ну от, я показала вам на прикладі ось цієї першої табличечки, як я буду заміняти на які ниточки. Так, значить, на чому я зупинилась? Я зупинилась на тому, що я вам показала на прикладі ось цієї першої табличечки, як я буду заміняти. Ну, дивіться, тут є чорна нитка, ну, відповідно, 310, ну, як її ще заміниш? Чорна та й чорна, але у мене тих чорних якось діменшиться, назбиралось, не знаю, десь багато. Будемо заміняти. Цю я вам показала, да, я беру бленд. Ну, все, от вам, до чого я йшла, розумієте, що я вам хочу донести. Що ось цей мій підбір, якщо по заявкам радіослушателів, розумієте, якщо цікаво, в наступному звіті, коли там, от він буде вже буквально з 1 по 5 число треба, а сьогодні у нас 24, так? 24 серпня. І я сподіваюся, я декілька хрестиків вишию, наприклад, сьогодні, і сьогодні ж постараюся вже це відео викласти як заявку, от, і вже в перших числах, ну, просто звіт у мене буде невеличкий, бо скільки я там вишию, розумієте? Але я в другому звіті, ми можемо розібрати з вами ось цей другий, ну, цю другу табличку, тобто подивитись у ці ниточки. Отут, де плюсик, це ідеальне співпадіння. Отут це буде бленд оцих двох ниточок, тому що і не та, і ніяка, а дві, то вроді як. Розумієте мене, так? Так, ну все, щоб вас дуже довго не мучити. Значить, зараз я беру канву свою, кохану, любіму, канву 18-ту, це прекрасна канва, я її люблю, і 16-ту, і 14-ту, я канву всю люблю, так само, як і льони, рівномірку, і все на світі. Нап'ялюю її на свій станочок, от, від арабески. І буду починати знизу, от, звідси, з оцих ниточок. На схемі це ниточка цікавий, це бленд якраз в одну нитку, і я вже ось їх, це буде ось такий значок, ось така рисочка червоненька. Ось бачите, там золотенькі і такі коричневенькі, світло коричневенькі ниточки, і ось це буде напівхрестик, і цим напівхрестик, це в нас ободочок, буде ось цієї тарілочки. І дивіться, ну, в мене погана картинка, звичайно, але можна роздивитись, отут оті пташечки, калібрі, до речі, ви ж знали, що та пташечка калібрі, вона ж в основному, ну, вони є там якісь і більші, але вони до 5 сантиметрів. Ви уявіть собі, яка це мацюпусінька пташечка, а вага її від 1,6 до 1,8, ну до 2 грам. Я навіть не знаю, скільки це 2 грама, ну 2 грама в руку взяти, це я не знаю, як це взяти. І це одна з тих пташечок, я ще такий факт от пам'ятаю, що це єдина, чи не єдина пташечка, яка може летіти назад. Тобто вверх, вниз, вперед і назад. Яка ще пташка вам назад буде махати крилами? Ну, коротше, ось мій вступ, Алочка, приймай мене, дівчата, кому цікаво, ну, спостерігайте за моїм відшивом. От, ну, раз у мене ще лежать, оце все у мене лежить, щоб ви розуміли, ось так я беру, ось ці нитки я всі, от у мене в таких от боксах, от у мене їх, і ще у мене є коробка, ось, зараз вам покажу, так. От воно, оце вся муки, творчі муки. Ось це мої набори. Ну, раз вже знімаю, ну вже два слова скажу, що я прикупила. Я купила ось такий прекрасний, ну всі ви знаєте цей голд. Я чомусь не звертала на нього увагу, але чомусь звернула. Зараз він мені почав подобатися, поки подобається, я його придбала. Ну, всім відомий букет, я його хочу вишити до своїх піонів і дельфініумів. Вони мені перекликаються і оформити в єдиному якомусь стилі, можливо, якщо получиться. Ну, не знаю, дуже гарний. Це з двох нових, що я в цьому році придбала. Ну, по планах у мене було вишивати європейське бістро.
Я балдею від цієї картинки, і ну, я його вишию. І у мене, до речі, в планах на 2018 воно стояло в кінці. Я його хотіла вишити. Але бачите, як плани міняються. Коротше, заплануй, насміши, кого треба. І ну, цей от, Боже, він вже такий покоцаний, я його 100 раз відкривала, закривала. Ну, теж колись, не знаю, вишию коли-небудь. Не знаю, коли. Ось оця красунечка, ну, вона мені чомусь. Ну, це, вона дуже гарна. Відшита, вона прекрасна. І, ну, а це можете бачити, це донор, де я нитки вибирала. Все, друзі, я починаю вишивати. Зараз ще одне включення буде. Я вже покажу перші хрестики, і це буде мій вступ, моя заявка у вступ, мой любимий Dimensions 2018. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились до кінця, хто додивився. От, якщо вам буде цікаво, як напівпідбором я вишию ось такий прекрасний дизайн, я милості прошу, заходьте, і мені буде цікавіше вишивати ВСП і вам, кому от хочете подивитися, дивіться. Все, дівчатка, до наступного включення. Ну все, дівчатка, ось мої перші хрестики. Ось так на станочок я канву натягнула. Бачите, без розмітки. Ось почала знизу. Ось ця ниточка золотенька така, знаєте, вона розслаюється. Тому я беру невеличкі такі ниточки, тому що ну, вишивати нею так собі, скажімо. От, покажу вам. І отут бленди от в 4 ниточки. От, почались. От, схемку я на магнітик так собі перед собою і закреслюю помаленьку. Ну, от. Сподіваюся, приймайте мене в свій СП. Ось так виглядають. Роботку я почала. Сподіваюся, справлюся. Ну все, на цьому і так свій довгий вступ та перші хрестики буду я закінчувати. От, в перших числах трішки, можливо, повишиваю, просунуся вперед. От, якось так покажу, що я там навишиваю. Ну все, всім щасливенько і пока!